те, що в Україні вже 25 років діє така інституція, як міжнародний комерційний арбітраж, і те, що через такі способи врегульовуються спори, це говорить про те, що країна рухається дійсно в правильному, демократичному, цивілізованому напрямку щодо верховенства права і закону. Цей рік є символічний з точки зору 25-й. І МКАСу 25, і нашій фірмі з такою назвою 25. І 25 років уже встановлення дипломатичних відносин з тими країнами, представники, які сьогодні, або громадяни, яких сьогодні, будуть виступати у нас з доповідями. Taking into account a significant role of Ukrainian international arbitration institutions in resolving disputes arising in the international trade and development foreign economic cooperation between business entities, our Chamber of Commerce industry decided to proclaim the year 2017 as a year of international commercial arbitration in Ukraine. Законодавство України побудовано на загально визнаних світових принципах міжнародного арбітражу, і наш арбітражний суд, як і морська арбітражна комісія, яка створена була 2 роки пізніше, вона діє саме на цих основах. For the rule of law in our daily activity, we are working for the furtherance of the rule of law, and in the field of international arbitration, the work is done to contribute to peace and security. So this is very important. And yes, a young generation should not forget what they are working for and contributing to when they are working.